забиваємо, тоді переходимо туди. Ось так зараз виглядає Куп'янщина. Постійні артилерійські та ракетні обстріли спричиняють безліч пожеж. Наслідки обстрілів фільмує пожежний із Нюрнберга Ніль Сталь. Він працює в Україні із травня 2022-го і завжди у найгарячіших точках. Це мій основний захист, мій жилет. Він захищає моє тіло. Із Нільсом Талем Радіо Свобода зустрілася до його відрядження на Куп'янщину у пожежній частині Харкова, де він працював кілька місяців на початку вторгнення. Коли розпочалася ця війна, я був у Таїланді. Я подивився у новинах, що відбувається, та сказав, дивлячись на все це, я маю щось зробити. Оскільки я пожежний та парамедик, я думав, що зможу допомогти краще всередині України, ніж поза її межами. Ось чому я повернувся у Німеччину, придбав автівку та поїхав на Харків. У Харкові Нільс працював пожежним волонтером. Не отримував зарплати за свою роботу. Тим часом у Німеччині взяв так званий сабатікал – довготривало оплачувану роботодавцем відпустку. Я побачив, що ця війна розпочалася через політику Російської Федерації, не через іноземні держави. Вона проти усього, що ми досягли після Другої світової війни. Вона спрямована проти міжнародного порядку, проти прав людини, проти свободи. І це те, за чим я не можу просто спостерігати. Ось тут моя група крові на випадок, якщо щось станеться. Ось тут я маю турнікет, і кожен може бачити, що я надзвичайний хлопець. Тож я маю написи «Пожежний» та «Рятувальник» на спині. Я був тут майже 2 місяці, і в цей час було чимало пожеж, здебільшого вночі. Близько 11-ї ночі з боку Росії летіло чимало ракет, крилатих ракет, які зазвичай влучали в критичну інфраструктуру. Ми виїжджали на ці пожежі, шукали людей під уламками. Цьогоріч Нільс повернувся в Україну у квітні і знову у найгарячішу точку. Я поїхав на Донбас. Торік я пообіцяв приїхати туди, де допомога найбільш потрібна. І на той час там була найбільш критична ситуація. Тож я поїхав на Донбас на останню пожежну станцію у Костянтинівці, поблизу Бахмута. Я брав участь у ліквідаціях пожеж, в операціях порятунку. Ми забезпечували околиці Костянтинівки водою, адже там немає води. Торік ракетою було зруйновано водогін, люди живуть без води майже рік, тож ми транспортували кожен день туди воду. Щодня там були обстріли майже кожну долю секунди, іноді трохи гучніше, іноді менш гучно. Ти чуєш касетні бомби, ти чуєш артилерію, ти чуєш удари ракет. Іноді це дуже велика кількість, до 300 ударів. Це обставини, в яких я не міг уявити, що можуть жити люди. Це дуже небезпечно. А вже за місяць пожежний із Нюрнберга поспішав на Херсонщину допомагати з евакуацією після руйнування Каховської ГЕС. Дуже багато води, яка смердить, багато мастила. Усі ті зруйновані будинки, всередині яких ми відкачували воду. Ми очищали вулиці. І коли ситуація стала більш-менш контрольованою, з'явилось все більше допомоги від іноземних організацій. Настав момент, коли я сказав, окей, зараз тут все під контролем, і я можу їхати в інше місце. Я поїхав у Харків, а далі у Куп'янськ. Я думаю, зараз ситуація в Куп'янську не надто добра. Там постійні обстріли, і я певен, що саме там потрібна найбільша допомога. Цього разу Нільс планує пробути в Україні до кінця року.